Так витягують екскаватор з води у Чернігові в районі Красного мосту. Підготовчі роботи почали зранку. Привезли троси і скинули воду у річці. Виконроб підприємства УТБ «Інженіринг» Андрій Красножон каже, на ремонт техніки піде тиждень. І власник даного екскаватора, який надає нам послуги, він вже перетранспортував свою техніку, яка буде відтягувати його на ремонт. Власник каже своїм механікам, що тиждень потрібно, щоб десь відремонтувати і щось підмазати, замінити, якщо буде потрібно. І це будемо далі працювати. На цих кадрах ви бачите, як вчора о пів на четверту дня техніка пішла під воду. Був водій даного екскаватора, але він вистрибнув, не травмувався, тільки був переляк, але він все з ним добре, він зараз вдома знаходиться, все відпочиває, все дуже добре. Тобто ніхто, але з технікою таке буває. Ми виконуємо роботи по договору підряду з КП «Чернігівводоканал» по будівництву дюкера. Дюкер – це каналізаційний колектор, який проходить по дну. Для того, щоб можна було виконувати роботи, були влаштовані дві земляні перемички по руслу. І роботи по укладці основні завершені. Є рішення міськвиконкому про скидання води із ставків по річці Стрижня. І нам треба було розібрати 25 числа перемички. Нижню перемичку ми розібрали. Все було нормально. Ніяких інцидентів такого роду не було. А зараз, коли розбирали верхню перемичку, вийшла ситуація, що вона була чисто піщана, і верхній шар промерз, він став як лід, і просто при розкопці він тріснув, і вода пішла, його підмило. І він опинився там, де він опинився. Роботи із будівництва цього дюкеру розпочали торік 10 серпня. Це продовження каналізаційного колектору. 55 метрів труб, які прокладають під водою на дні річки. Через ці труби будуть відводити стоки з районів Рокосовського, Бобровиці, Пухова і Доценка. За словами фахівця з інформаційної діяльності КП «Чернігівводоканалу» Ігоря Грищенка, вартість цих робіт – майже 13 мільйонів гривень. Працюємо зараз кожен день, бо у нас об'єкт потрібно вже здати через місяць. Ми вже зробили більше половини обсягу робіт, це вже завершальний етап. Валентина Малько, Роман Репа. Новини на ЮА «Чернігів».